Доброго дня. Було запитання, як мої шестирамочні коробки на відводки, як воно працює. Окей. Ми ставимо три шестирамочники, потім зверху йде, коли вони вже повні, є достатньо сили, для, коли починається головний медозбір, кладеться дві сітки зверху, щоб матки не йшли догори. Так. Потім зверху йде два основних корпуси. І воно все підходить туди ідеально. О, як бачите. Ну і зверху, звичайно, так само цих трьома кришками від шестирамочників накриваємо зверху ці два корпуси. Ідеально. Так, якщо відводки зроблені швидко, то 5-6 в мене і 7 було корпусів зверху. Якщо відводки пізніші, там 4-3, чи дуже пізні, ну, було минулого року 3, вроді, 2-3. Ну, це вже були дуже пізні відводки. А так, то працює дуже добре. Ще є, будуть запитання, задавайте, відповім. Дякую.